Як би ми не хотіли, яким не гучним не було весілля, скільки воно не тривало, як би не багато було гостей, звідки б не приїхав, але все-таки вершком всього, що відбувається, звісно, і вінчання. Навчається раба Божий Михайло і раба Божий Ольга, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заручається раба Божа Ольга і з рабом Божим Михайлом, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ця неповторна мить, яку вловили, до якої йшли якийсь час, якою так радіють не тільки ваші батьки, всіх, хто сьогодні прийшов разом з вами розділити цю радість, воно повинно назавжди закарбуватись в вашій пам'яті, але не тільки на рівні емоційно, ось як був, ось як урочисто. Михайле, добрую непримушену волю та так до думку, взяти собі за дружину цю Олю, що і тут перед собою бачиш. Маю чесний очі. Чи не прирікав ти іншій невісті? Не прирікав чесний очі. Чи маєш ти, Ольго, добру і непримушену волю та передодумку взяти собі за мужа цього Михайла, що його тут перед собою бачиш? Маю чесний очі. Чи не прирікала ти іншому мужу? Не прирікала чесний очі. Беру тебе, Ольго, за жінку. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружня. І чесність подружня. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Мені, Боже, допоможи. Мені, Боже, допоможи. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Я Ольга. Беру тебе, Михайло, за мужа. Беру тебе, Михайло, за мужа. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність. Чесність. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, допоможи. Так мені, Боже, допоможи. В Тройці святі єдині. В Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Вінчається раб Божий Михайло з рабою Божою Ольгою, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається раба Божого Ольга з рабою Божою Михайло, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Сказала мати Ісуса, вода нього вела немає. Сказав Ісус, що мені тобі, жінко, ще не прийшов час мій. Мовила мати його до слуг, що вам тільки скаже, зробіть. А було там 6 кам'яних посуду, що стояли для вшивши юдейського, що міщали по 2 або по 3 мірки. Сказав Ісус, напоїть посуду на водою, наповнили їх до верх. І сказав їм, зачерпніть тепер, і принесіть старості, і принеси. Коли ж покуштував староста, вона що постала з води, і не знала звідки воно. А слуга ж зачерпнула воду, знала, закликав староста жениха, і мовив йому. Всякий, що навіть добре воно спершу подає, що тоді я купівся, ти ж дивіть добре воно не досі. Ось такий вчинив Ісус початок чудес, пані голова Ісі, і об'явив свою славу, і увірували в нього учні його.